сьогодні і не понеділок, та спати хочеться як цим двом. І так кожного дня. Але їм на роботу не треба, а от вам збиратися вже час, тож нумо вставати. Ще один доказ, що коти – дружелюбні тварини і можуть знайти контакт з будь-ким. Наприклад, в цьому ролику милий котик потоваришував із білкою. Тільки подивіться, як вони ладнають один з одним. Фейсбук підірвало відео з прямого ефіру, у якому ведуча Сесілі Тайнан подавала прогноз погоди. І в той момент з її вуха випадково впала сережка. Жінка не розгубилася і продовжила випуск. Ще й подякувала чоловікові за кадром, який не витримав і віддав сережку Сесілі. Якщо вам не вдається заспокоїти малюка, коли той плаче, запросіть для цього собаку. Хаскі не зміг довго триматися і вирішив заспівати для дитини, чим і заспокоїв її. Головне душею бути молодим. Бабуся не змогла пройти повз музики і пустилася у танці. І правильно, яка різниця, скільки вам років? Життя для того і дано, щоб запалювати і насолоджуватися будь-яким моментом. Гарного вівторка! Tudo que eu sempre quis, pra mim ficar contente. O mano tá tipo Bob e as mina bumbum granada. Taca, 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 taca. Malandramente, a menina inocente.